Є потреба в грошах? Звертайтесь до Forze24. Простіше та швидше, ніж у банку. Дешевше, ніж гроші в інтернеті. Forze24. Гроші в кредит. Доброго утра, здравствуйте! Доброго ділового і святкового ранку бажає команда вам першого ділового. Ось так, завернула, як я. Да, Анна Тишкус, Олександр Пірков і вся дружна, празднуюча команда першого ділового говорить вам больших вам свершень і большое спасибо, що цим утром ви з нами. І так, що ж ми для вас приготовили? Дивіться сьогодні у діловому ранку. На паризькому автосалоні японський автовиробник компанія Lexus презентує три новинки. Про це і не тільки в наших автоновинах. Дочекайтеся. Сьогодні до нас у студію завітає Тихон Тихомиров, режисер вистави, що наробила багато галасу за мотивами бестселера Гаріка Корогоцького «Як витратити мільйон, якого немає». Про свій досвід керування Державним театром «Київська мала опера» Тихон розповість нашим глядачам. На додачу дивіться рейтинг найвідоміших театрів світу. Буде цікаво. Пригодницька драма «Альфа» продовжує забезпечувати майже половину виручки українським кінотеатрам вже другий тиждень поспіль. Дивіться в нашій рубриці «Бокс-офіс» та будете знати більше. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку. Актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! И красный день календарянчика, очевидно для всех, 6 сентября. Сегодня день независимости отмечает Свазиленд, в Чили день национального единства, а в Болгарии день объединения. Это государственный праздник, отмечаемый в стране ежегодно 6 сентября, установленный в честь присоединения Восточной Румелии к княжеству Болгария в далеком 1885 году. И свой день рождения святкує відомий телеведучий, актор Олександр Пірков, мій колега. Тому саме, тому, як я і казала, сьогодні ти без роз? Самого спочатку, так, ну, я ж тобі їх подарувала в гримерні, ти забув, да, мабуть, так. І далі про менш відомі події сьогоднішнього дня. Жартую, звичайно. Менее значимо. Так, менш. Сьогодні дні пам'яті знаменитого італійського співака, тенора Лучано Паваротті, відомого японського кінорежисера, сценариста і продюсера Акіро Куросава і турецького султана Сулеймана I, коханою дружиною якого була наша співвітчизниця Роксолана. Ти заметь, який хороший список в мой день рождения. Це ж не випадково. Всі примічательні, великі люди. А вже ж. Ну, не менее значимое, повірте, самое интересное – это сегодня утро. Самое лучшее у вас сегодня только начинается. Ну, в частности, деловое утро. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. До вашої уваги – астрологічний прогноз для першої зодіакальної четвірки. А це Овень, Тілець, Близнюк, Рак. Овну буде важко зосередитися на роботі. Але якщо є термінові справи, то краще довести їх до кінця або ж зовсім не братися за роботу. Тельці будуть заражати своїми планами та ідеями оточуючих. Для цього навіть не обов'язково підключати логіку. Керівництву цілком достатньо яскравих емоцій тельця. Близнюкам варто бути вкрай обережними з грошима. Є шанс понести збитки. Найкраще взагалі не братися за великі грошові справи. Ну а в дрібних слідувати правилу – 7 разів перевір. Раку треба залишити при собі будь-які амбітні плани. Не варто навіть озвучувати їх вголос, не кажучи вже про те, щоб спробувати їх реалізувати. Анечка, ну і в предвосхищенні от замечательного дня, що ти должна поздравити лучшого чоловіка на планеті, то есть это меня, твоего колегу. От вчора ти от з цими мислями, от що рішила приготувати? А вже ж я не могла позбавитися від цих думок, ходила цілий день, думала, що його робити, відкрила холодильник і абсолютно випадково там знайшла гриби, овочі, сир, і все це я поєднала в дуже смачний пиріг, туди поставляла свічки і вже незабаром після ефіру ти його побачиш. Это прекрасный набор. Это один из моих любимых, ну, по крайней мере, ингредиентных наборов. И прямо сейчас просто и вкусно.
ЗМІ цитують президента Порошенка і пишуть, що товарообіг між Україною і Сполученими Штатами Америки приблизно за рік виріс на 70%. Жодна країна світу не демонструє такого зростання. І це реалізація моїх домовленостей в Білому домі в минулому році, які ми досягли з президентом Трампом, сказав Порошенко. Ну, знаешь, от туманного красивого такого заявления, причем бриллиантового тумана, к больше деталей. Президент отметил, что речь идет об американском угле на украинских станциях, американском ядерном топливе, а также об инвестициях в строительство завода по ядерным, по утилизации ядерных отходов, американских аграрных инвестициях и еще контракте с General Electric. Вот, чтобы было ясно, в чем же эти великие победы и такая тесная связь и невероятный серьезный прорыв в наших отношениях. О чем еще пишут, рассказывают, снимают украинские медиа прямо сейчас в нашем обзоре. В ефірі першого ділового огляд преси. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Дані офіційної статистики вказують на те, що протягом трьох років поспіль зростають обсяги капітальних інвестицій. В 2017 році вони склали 412 мільярдів гривень. В той же час стабільно високий залишається показник фінансування капітальних інвестицій за рахунок власних коштів підприємців – 70%, що в свою чергу призводить до зменшення обсягу обігових коштів підприємств. Хоча традиційно підприємці саме кредити розглядають як основне альтернативне джерело фінансування. Не варто залишати
залишати поза увагою можливість фінансування обладнання та транспорту за рахунок лізингових компаній. Так, у 2015 році 17% інвестицій в транспортні засоби були профінансовані лізинговими компаніями. У 2017-му частка профінансованих транспортних засобів зменшилася до 9,7%, що в Україні припинили свою діяльність низка міжнародних лізингових груп. Ті компанії, що продовжили роботу, а це, як правило, компанії з українським капіталом, нарощують обсяги наданих послуг. Аналіз ринку лізингових послуг проводить на своїх сторінках видання «Україна Бізнес Рев'ю». Українські чиновники готуються до прийому чергової місії МВФ. Питання видачі Україні нового траншу за програмою розширеного кредитування Міжнародного валютного фонду буде вирішуватись в Києві до 19 вересня. Як заявив постійний представник МВФ Україні Йоста Люнгман, на зустрічах з українськими чиновниками будуть обговорюватись останні за часом економічні події і економічна політика, а також наступні кроки, включаючи фінансову допомогу від МВФ на підтримку політики, спрямовану і на збереження макроекономічної стабільності і забезпечення руху економіки в напрямку стійкого та інклюзивного зростання. Використовуючи визначення «інклюзивний» щодо завдань, котрі стоять перед українською економікою, пан Люнгман, безумовно, не хотів сказати нічого поганого, навіть навпаки. У перекладі з французькою «інклюзив» означає «включає в себе» або «містить в собі». Швидше за все, під «інклюзивним» зростання він мав на увазі «всеосяжний». Наскільки це відповідає дійсності та що отримують українці від міжнародних фінінституцій, читайте на сторінках видання 2000. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтесь і надалі на нашому каналі, аби дізнатись ще більше. По официальной версии, средний или капитальный ремонт дороги в Украине стоит порядка 10 миллионов гривен за 1 километр. Можете себе представить? Об этом рассказал министр инфраструктуры Владимир Амельян. Количество отремонтированных километров при этом в данном году 4000 километров. Анечка, ну, то есть можно сказать, это действительно очень серьезный, мощный прорыв не только для кабинета Амельяна, но и вообще украинского правительства, ну, в хозяйственной сфере. Это огромное количество, и вот средний или капитальный ремонт дороги стоит, ну вот, было отмечено в пределах 10 миллионов за 1 километр. И при этом всем, отмечают аналитики, это рекордно низкая сумма при стоимости дорожных работ даже в сравнении с нашими соседями. Так, він абсолютно правий, тому що я цікавилася вартістю будівництва доріг в країнах ЄС. І серед країн ЄС найдешевший кілометр автобану в Болгарії – 3 мільйони євро. В Польщі – від 5 мільйонів до 7 мільйонів євро. Гадаю, що наша ціна 10 мільйонів гривень досягнута все ж таки за рахунок дешевої вартості робочої сили. Угу. И статистика, которая не может не радовать автовладельцев в целом. По данным Укравтодора, в 2017 году в Украине было отремонтировано и построено более 2000 километров дорог, что в два раза превысило показатели предыдущего года. Ну а как же на этих прекрасных отремонтированных дорогах можно прокатиться и на чем? Что происходит в мире авто? Давайте посмотрим прямо сейчас в нашем автообзоре. Компанія Mercedes-Benz представила перший серійний електрокросовер під назвою EQC. Він же є і першою моделлю суббренда EQ, під яким будуть випускатися екологічно чисті авто німецького виробника. Новинка оснащена двома електродвигунами, по одному на кожну вісь, сумарна потужність яких складає 408 кінських сил. До сотні новий Mercedes розганяється трохи більше, ніж за 5 секунд, а максимальна обмежена електронікою швидкість складає 180 км на годину. Запас ходу кросовера близько 450 км, а в залежності від типу та потужності зарядної станції за 40 хвилин батареї можна зарядити на 10-80%. Окрім цього, авто отримає мультимедійну систему MBUX з функцією голосового управління, електронну приборну панель і чимало інших сучасних апгрейдів. До того ж, передбачена власна домашня станція підзарядки. Серію Mercedes-Benz EQC запустять в 2019 році. Шведська компанія Кьонінсег вдосконалює свої електрокари. За словами Крістіана фон Кьонінсега, авто в майбутньому перевершить Тесла Родстер. Оновлювати збираються модель Кьонінсег Агера RS. За попередніми даними, оновлена версія отримає назву Рагнарок. Дизайн передньої частини кузова нової моделі виконують в стилі Aston Martin Valkyr IMIR Pro. Характеристики передбачають розгін з 0 до 60 миль на годину, тобто 96 км на годину, за менше ніж 2 секунди. Двигун новинки передбачається як 5-літрова бітурбовісімка. За розрахунками інженерів
партнерів компанії, якщо пожертвувати 5% витратою палива, то потужність двигуна можна збільшити з 608 до майже 2000 кінських сил. Цього має вистачити, аби гіперкар розганявся до 400 км на годину за 14 секунд. На паризькому автосалоні в жовтні цього року японський виробник компанія Lexus презентує три новинки. Рестайлінгове купе RC, спецверсію моделі LC та седан ES 7-го покоління. Оновлене купе RC отримає зовнішній вид від флагманського купе LC, який відрізнятиметься від неї новими фарами, бамперними деталями та радіаторною решіткою. Досконалили також і аеродинаміку авто та оптимізували настройки підвіски. Стосовно Lexus LC, то в Парижі представлять особливу версію Yellow Edition з 21-дюймовими дисками та композитними вставками на даху та спойлері. Модель седана ES представлена в тому ж таки автосалоні, доступна з трьома двигунами – 150-сильним на 2 літри, 2,5 літри потужністю 200 кінських сил та 249-сильним на 3,5 літри V6. Сеть нелегальных заправочных станций в Украине продолжает, как ни парадоксально, активно расти. И основной рост сети модулей приходится на пункты продажи именно дизельного топлива практически во всех регионах страны, ну, в том числе и в Киеве. Одной из причин является увеличение автомобилей как раз на евроблях, как отмечают аналитики топливного рынка. По разным оценкам, популяция этих автомобилей в последние годы увеличилась как минимум вдвое. А в результате доля теневой продажи дизеля в Украине уже достигла 20%, а сжиженного газа для автомобилей вовсе до 50%. Основными потребителями нелегальных АЗС являются именно эти автомобили на евроблях с регистрацией где-то, да, вне Украины. При этом, согласно данным Украинформа, в январе 2017 и июне 2018 года в режиме транзита и временного ввоза было поставлено в Украину более 1,5 миллиона транспортных средств. Вот такая неутешительная картина. И как вот этот огромный поток на евроблях автомобилей сказался на ценах непосредственно сегодня на украинских АЗС и на дизельное топливо в том числе, давайте посмотрим в обзоре топливного рынка. Ні дня без подорожчання. Ціни на пальне знову взлетіли вгору. За добу бензин та дизельне пальне подорожчали на 35 копійок, а автогаз додав ціні 3 копійки на літрі. На 35 копійок за останню добу здорожчав бензин усіх категорій. Середня вартість літру А95 на мережевих АЗС у середу склала 30 гривень 79 копійок, а літру А95 преміального – 32 гривні 1 копійку. Найдешевші цінники на бензин цих категорій зафіксовані в Чернігівській, Волинській та Одеській областях. Дорожче всіх за бензин платили водії Донецької та Луганської області. Літр дизельного палива протягом доби здорожчав на 35 копійок. В середньому його пропонували водіям по 28 гривень 58 копійок. Дешевше за всіх солярку продавали на АЗС у Дніпропетровській, Львівській та Сумській областях. Найдорожче за неї просили на Донеччині та Луганщині. Пропан-бутан за добу додав ціні 3 копійки. Його середня вартість на мережевих АЗС склала 14 гривень 25 копійок. Дешевше автогаз продавали у Вінницькій, Чорновицькій та Івано-Франківській областях. Найдорожче – на Донеччині та Луганщині. 9-ся далі у діловому ранку. Сьогодні до нас у студію завітає Тихон Тихомиров, режисер вистави, що наробила багато галасу за мотивами бестселера Гаріка Корогоцького «Як витратити мільйон, якого немає». Про свій досвід керування Державним театром «Київська мала опера» Тихон розповість нашим глядачам. На додачу дивіться рейтинг найвідоміших театрів світу. Буде цікаво. Пригодницька драма «Альфа» продовжує забезпечувати майже половину виручки українським кінотеатрам вже другий тиждень поспіль. Дивіться в нашій рубриці «Бокс-офіс» та будете знати більше. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку. Актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. До вашої уваги – астрологічний прогноз для другої зодіакальної четвірки. А це Лев, Діва, Терези та Скорпіон.
Льву не слід надто напружуватися. Все одно продуктивність буде близька до нуля. Необхідно розслабитися, щоб набратися сил для майбутніх звершень. Діві необхідні свіжі враження. Без цього у неї буде все валитися з рук. Надихнути її на працю можуть тільки нові ідеї та думки або нові фінансові стимули. Терезам буде важко зосередитися, однак якщо вони знайдуть в собі сили, день пройде більш-менш продуктивно. Головне не братися за проекти, що вимагають точних розрахунків. Ключем до успіху Скорпіона в роботі стане взаємодія. Прийняття колективних рішень, робота в команді – все це принесе відмінні плоди. Украинский мобильный банк Монобанк в нашей стране запустил Apple Pay. Это действительно повод для гордости, потому что нужно понимать, нельзя вот так просто взять и запустить Apple Pay. Система Apple во всех странах работает одинаково. Это в первую очередь 1-2 мощных банка первого эшелона, затем второго, третьего и уже поступательно. А вот здесь Монобанк сразу заключил этот договор. И вот запускаются банки третьей волны, и как раз Монобанк, видишь, разломал, в нашем случае сломал эти правила, і Apple Pay тепер уже доступен благодаря цьому сотрудничеству в Україні. Так, я додам, що сервіс Apple Pay був представлений у 2014 році в США. Він дозволяє оплачувати покупки за допомогою смартфона Apple, до якого пов'язана банківська карта. Для цього досить піднести iPhone до терміналу, попередньо авторизувавшись в службі будь-яким із зручних способів, Touch ID, Face ID або просто пароль. І, тобто, просто маючи гаджет, ти можеш розраховуватися за будь-які послуги без готівки, без картки. Ну, я вам тепер можу сказати, що ми абсолютно діджитальна країна. Google Pay є, Apple Pay вже запущен. Что дальше? Наверное, какие-то будут новые гаджеты. Что происходит в мире гаджетов, не только платежных, но и в целом, которые приукрашают, а быть может даже абсолютно видоизменяют нашу жизнь? Давайте посмотрим. Каліфорнійські розробники створили пристрій, що допомагає прихильникам підводного плавання занурюватися на глибину до 18 метрів і плавати зі швидкістю до 9 км на годину. Підводний електроскутер AquaJet H2, наче із шпигунських фільмів про Джеймса Бонда, це невеликий за розміром, але потужний транспортний засіб. Використовувати його можна як на воді, так і під водою. Зовні новинка трохи нагадує електричного ската. Оптична форма знижує опір води, а так звані крила дозволяють маневрувати під водою. У випадку, якщо апарат від'єднається від плавця, відбудеться автоматичне зупинення двигуна і AquaJet підніметься на поверхню води. Пристрій легко розбирається і поміщається у звичайний рюкзак. Акумуляторів вистачить на 100 хвилин роботи. Скутер може взяти на буксир до 4 людей. Це дозволить використовувати новинку і в рятувальних операціях. Для запуску пристрою у серійне виробництво творці збирали 10 тисяч доларів. Акумулювати вдалося в семеро більше. Шанувальники автомобільних гонок на комп'ютері легко можуть пожвавити гру, підключивши спеціальне ігрове кермо. А ось прихильники байків донедавна лишалися без уваги. Однак іспанські розробники створили доступний за ціною симулятор мотоцикла LeanGP. Управління здійснюється за допомогою керма і нахилів тіла. Новинка універсальна. Її підтримують різні ігри та аксесуари, навіть окуляри віртуальної реальності. Творцям проекту вдалося втілити принцип «підключай та грай». Усі маніпуляції сприймаються ігровою програмою, аналогічно управлінню з геймпада. Додаткове програмне забезпечення не знадобиться. Підтримка ігрових приставок PlayStation та Xbox теж реалізована. Для запуску новинки у серійне виробництво необхідно було 20 тисяч євро. Зібрали іспанці вдвічі більше. Американські розробники створили розумну куртку, яка дає своєму власнику рівно стільки тепла, скільки потрібно. Смарт-одяг Mercury автоматично підлаштовується під навколишні умови. Наприклад, коли користувач виходить з дому, куртка вмикає підігрів. А коли той заходить в автобус, знижує градус, відстежуючи серцевий ритм. Із поміж аналогів розробка вирізняється системою мікроконтролерів, які збирають інформацію про температуру і рухи людини. Із часом куртка буде запам'ятовувати вподобання власника і сама змінюватиме налаштування.
Mercury – це перша куртка із підтримкою голосового управління і штучним інтелектом. Користувач може керувати розумним одягом із мобільного додатка, а також за допомогою голосових помічників на кшталт Amazon Alexa. Заряджається одяг через USB-роз'єм, вбудований в кишеню. Зовні Mercury виглядає як звичайна куртка. Її можна мити у пральній машині, попередньо знявши електроніку. Для запуску новинки у виробництво необхідно було 72 тисячі доларів. Акумулювати вдалося майже 650 тисяч баксів. Україна погодила з Європейським Союзом умови отримання 1 мільярда макрофінансової допомоги і має намір найближчим часом підписати відповідну угоду. У березні цього року в Єврокомісії заявили про плани надати Україні 1 мільярд євро в рамках відповідного запиту влади України для підтримки структурних реформ і досягнення економічної стабілізації. Пізніше комітет із закордонних справ Європарламенту схвалив 1 мільярд євро макрофінансової допомоги Україні. Це дуже позитивна новина, в тому числі і для курсу національної валюти. Скільки коштує на сьогоднішній день світова валюта? Дивіться далі в нашому огляді. Національний банк зберіг інфляції на поточний рік на рівні 8,9%. Загалом Міжбанк позитивно відреагував на усю статистику, яка міститься в останньому звіті регулятора. Гривня тільки за останню добу укріпилася на 15 копійок. У парі євро-долар запанував статус кво. Підтримку єдиній валюті надали новини з Німеччини. На кредитному ринку спред дохідності 10-річних державних облігацій ФРН демонструє зростання. На нафтовому ринку котирування обумовлені як об'єктивними, так і суб'єктивними чинниками. Серед останніх – позиція Саудівської Аравії, яка намагається дещо штучно підживити вартість чорного золота. Агенція Reuters із посиланням на власні джерела повідомила, саудити планують втримати планку в діапазоні 70-80 за барель. Таке рішення влада країни ухвалила на тлі перенесення термінів первинного публічного розміщення акцій профільної національної компанії – Сауді Арамко. Аравії зараз дуже потрібні великі кошти для фінансування різноманітних потужних проєктів. Сповзши напередовні до 11-денного мінімуму, ціни на золото у четвер рвонули вгору. Плюс 2 з лишком відсотки. Зміна вектору обумовлена передусім ослабленням долара. Большое спасибо, что этим утром вы с нами. А знаете вы о том, что Vodafone запустил собственную систему мобильной идентификации Mobile ID для своих бизнес-клиентов? Это настоящая электронная подпись. Первым воспользовались Mobile ID те люди, по крайней мере, им в компании Vodafone выступила с предложением, это бизнесмены, бизнес-клиенты Vodafone. Они получат удаленный доступ к корпоративным информационным ресурсам и смогут подписывать документы в системах электронного документа оборота. Угу. И сгодом, так-так-так, сгодом список доступных сервисов планируют дополнить системами интернет-банкингу найбільших украинских банков, самообслуговування страховых компаний, державными сервисами для отримання різних довідок, виписок, оформлення заявок, субсидій, пільг, декларацій, підписання петицій. І за декілька місяців Mobile ID також повинні запустити для всіх клієнтів Vodafone, а не тільки для корпоративних. Ну і в цілому, для справки, напомню, що Vodafone України – це второй по величині оператор мобільної зв'язі в Україні. Сеть Vodafone обслуживает порядка 21 мільйона абонентов. Это 99% из всех акций компании Vodafone Украина принадлежат нидерландской компании Prelude BV, которая является частью международной группы МТС. Акции, которые котируются даже на Нью-Йоркской фондовой бирже. Ну, пошли ли они в рост после заявления непосредственно про Mobile ID в Украине, я не знаю. А что происходит в целом на фондовом рынке? Давайте посмотрим. Фондові ринки Азії опускаються упродовж усього тижня. Слідом за геополітичними викликами індекси реагують на наслідки погодних примх. Після землетрусу поблизу берегів Японії призупинилася атомна електростанція, а згодом ще й низка об'єктів теплоенергетики.
Основні європейські майданчики також торгуються на червоній території. Така тенденція, як і раніше, зумовлена напругою в сфері торгової війни. Зведений індекс напружених підприємств регіону STOXX втратив 0,9%. Українські фонди останнім часом живуть своїм життям, не надто зважаючи на все планетарні виклики. Тож і зараз торгуються вони різноспрямовано, проте у вузькому коридорі, далеко не відходячи від нульових позначок. Американські індекси в очікуванні результатів переговорів між США і Канадою. Хоча великих потрясінь за океаном навчалися уникати, як в ситуації з торгівлею з КНР, так і з митами на європейські товари. Відчутно просів лише NASDAQ, скотившись на 1,3%. Сложно, Анечка, здесь ерничать, но поверьте, здесь цитата будет уместна. «Любите ли вы театр так, как люблю его?» Я. То есть всеми силами души вашей, со всем энтузиазмом, со всем исступлением, которому только способна пылкая молодость, жадно и страстно до впечатлений изящного. Дуже добре та так по-акторськи зараз ти вимовив фразу відомого Віссаріона Білінського. Ну, а я відповім як Станіславський. Так. Вірю. Ну, хорошо. Вірю. Так. І, знаєш, є театри відомі своїми акторами, а є такі, що відомі і своєю великою історією. А є тільки звісний на своєму районі і шести бабушкам, які в нього ходять. Так теж буває. А прямо зараз топ-рейтинг самих звісних театрів планети. Квитки на вистави театрів зі світовим ім'ям треба бронювати заздалегідь. Скільки коштує квиток в кращий театр світу та чим ці пам'ятки приваблюють театралів з усієї планети, ви дізнаєтеся далі з нашого рейтингу. На п'ятій сходинці палац каталонської музики у Барселоні, що відкрив свої двері для музичних естетів у 1908 році. Фасад будівлі нагадує про те, що в Іспанії, як ніде, тісно переплелися європейська і арабська культури. Головна особливість концертного залу – його освітлення. Тут воно повністю природне. Купол палацу зроблений з кольорової скляної мозаїки. Промені сонця, заломлюючись, створюють неймовірний ефект. Ціна квитка тут стартує від 40 євро. Четверта позиція. Саме в Італії епохи відродження зародилося сучасне оперне мистецтво. У 1776 році міланському архітекторові Джузеппе П'єрмаріні сподобався шматочок землі на місці зруйнованої церкви Санта-Лючія де Ла Скала, і він вирішив побудувати на ньому оперний театр. Ла Скала – це перше місце після Міланського собору, яке радять подивитися туристам в Мілані. Вхідний квиток тут коштує близько 200 євро. На третій сходинці – Віденська опера. Її будівлю було побудовано в 1869 році. За кількістю уявлень, з цією оперою не в змозі зрівнятися жоден з інших оперних театрів. Протягом року тут ставляться близько 60 опер. Вартість квитка починається з 200 євро. На другій позиції рейтингу – найвідоміший театр Парижа «Гранд Опера». Вінчає будівлю величезний сяючий купол. За всі роки існування його сцена бачила опери німецьких, італійських і французьких композиторів. На сьогодні це чи не найбільший відвідуваний та престижний театр світу. Ціна квитка тут перевалює за 300 євро. На лідируючій позиції – лондонський театр «Ковенгарден», який вперше відкрив свої двері для глядачів у 1732 році. Через 76 років будівлю «Ковенгардена» знищила пожежа, але за два роки театр відродився з попелу і став таким, яким ми можемо побачити його і сьогодні. Масштабна реконструкція театру пройшла в 1990 році. Тепер його чотирьох'ярусний зал вміщує 2268 відвідувачів. Вартість квитків в театр «Ковенгарден» приблизно 500 євро. Ти знаєш, ми з тобою говорили, що деякі театри відомі своїми акторами, деякі театри відомі своїми оригінальними постановками, режисерами.
А своей архитектурой. Абсолютно точно. И вот они как раз, Анечка, и привлекают зрителя. И вот этим, то, что мы сказали, а иногда бывает объединение синергическое, и тогда становятся абсолютно культовыми театры, которые невозможно попасть. Есть театры забытые, в частности, в Киеве. И иногда эти забытые люди, которые даже вот забытые люди, потому что это, по сути, человек театра, это огромный большой человек со своим характером, своей историей и так далее. У нас такие вот необычные театры, которые действительно нуждаются в участии инициативных людей, но людей духовных. И совсем скоро, через несколько секунд, я попрошу тебя уступить это кресло, появится здесь такой человек, который долгое время, работая в бизнес-сфере, решил переключиться на более духовный, потому что он и сам, с самого-самого детства он актер, потом получил режиссерское образование, а сейчас он хозяйственник, восстанавливающий дух театра в неком здании, которое уже было, возможно, выветрилось из него чувство театра, а кого он его возвращает. Хотя это, на самом деле, государственный театр. Вот о многом другом, да. Я хочу його представити. Дуже успішний телеведучий, актор та режисер Тихон Тихомиров. І я із задоволенням його запрошую до нашої студії. Ну, а мені нет слов, я жду своєго гостя. Тихон Тихомиров – актор, режисер. Закінчив Дніпровське театральне училище та Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Спеціальність – режисура театру. Є виконуючим обов'язків директора художнього керівника театру «Київська мала опера». Режисер і продюсер театру, зокрема вистави, за мотивами бестселера Гаріка Корогоцького «Як витратити мільйон, якого немає». За його плечима більше 20 поставлених вистав у театрі Франка, театрі драми та комедії, театру Сузір'я, Дому театрі, театрі на Липках та інших. Тихон, доброе утро. Доброе утро. Спасибо, что заглянули. Спасибо вам. Тихон, вопрос у нас первый стандартный, и всегда слышим абсолютно неординарные ответы. Ваше самое памятное утро. Самое памятное и самое яркое, безусловно, это то утро, когда родился сын Макар. Я был в Виннице у тещи. Она вошла и из темноты произнесла: «Вставай». Троеточие дальше по матушке, по-видимому, то, что она не произнесла. Родила. Я в каком-то кошмаре увидел ее в этих дверях, в проеме дверном. Ну, это было круто со всех сторон и очень эмоционально, очень сильно. Ну, знали, что будет мальчик? Да, к тому моменту да, да. Окей. Ну и, собственно, могу сказать, что замечательная новость пришла, потому что, ну, вот то, что делает ваш сын сейчас, оно действительно находит все больше и большее число поклонников. Так что, ну, вот, в общем, теперь от частного к общему, где вы являетесь важным, ответственным лицом. Театр «Малая опера» — это государственное предприятие, которое находится в подчинении Департамента культуры Киева. Вот как вам удалось возглавить все-таки государственное предприятие без конкурса, или, быть может, был конкурс? Как вам это удалось? В данном случае без конкурса, а при этом был конкурс. Был конкурс, на котором, который я с треском проиграл. Это была первая попытка моя возглавить театр. На тот момент действующий тогда директор худрук театра выиграл его. Ну, я достаточно ярко выступил, по-видимому. Дело в том, что потом он по собственному желанию ушел с работы, отправился в армию, наверное, по велению совести, скорее всего, так. А мне предложили возглавить театр до момента, пока состоится следующий конкурс. То есть я исполняющий обязанности директора и художественного руководителя. Итак, сейчас вы... Да. Угу. Спонсоры, меценаты, господдержка. Вот в тот момент кто проявлял интерес, когда вы защищали? На кого вы делали ставку? Ну, дело в том, что когда я театр возглавил, я для себя точно понимал, что у меня есть рычаги, ну, как бы все-таки не первый год, как бы и в продюсерстве театральном, есть рычаги как, ну, как по привлечению денег, но департамент культуры действует в данном случае самостоятельно, они как бы хотят это делать, они хотят делать реставрацию здания, а оно все-таки памятник архитектуры и так далее, серьезная очень штука. Вот. И поэтому сейчас направленность только на государственные деньги и только на то, что вот вся эта история, это история для киевлян и история, которую дает киевлянам государство, город, собственно. Тихо, несколько театральный вопрос. Вот вы сейчас, в данную минуту, себя больше ощущаете после, например, вчерашнего потока там, встреч, событий, идеологом театра, да, «Малая опера», или все-таки хозяйственником этого здания?
Но когда я пришел, собственно, в департаменте, мне сказали, нам на самом деле, старик, нужен не режиссер, а прораб на этом этапе, потому что мы планируем реставрацию, нам нужно здание поддержать, на какие-то вещи определенные целиться. Я не смущался тогда еще, потому что я к тому моменту уже долго был и менеджером, кроме того, что был режиссером. Я возглавлял ивент-агентство, и что только не приходилось делать, от забивания гвоздей до. Вот. И поэтому ну, сейчас, наверное, я наконец-то от хозяйственника перехожу как бы в режиссуру. У нас скоро новая, вернее, первая премьера. А до этого, конечно, где только не был. И на крыше, и в подвале, и, в общем-то, да, хозяйничал больше. Чем гордитесь их? Вот что удалось? Ну, стоит же. Стоит, да. Ну, а теперь что хотелось бы показать в первую очередь? Нет, там стало тепло зимой, мы выиграли полгода, как бы, да, для людей, которые приходят в это здание, потому что до этого не отапливалось. Там не течет крыша, мы покрасили фойе, это достаточно приятно теперь выглядит. Мы повесили свет, сделали штанкетную систему над сценой. Мы много всего сделали, там еще очень много деталей, которых, в общем, так войдешь и особо не видно, но я-то знаю, сколько всего, какой работы проделано. Самое главное, чем я горжусь, это тем, что сейчас зритель может прийти в театр и получить удовольствие от художественной стороны дела. Прекрасно. Кроме работы в гостеатре, вы являетесь продюсером, режиссером антрепризных проектов. Вот большой популярностью пользуется спектакль, ну, в частности, отмечается же вот критиками, 10 аншлагов подряд, спектакль «Как потратить миллион, которого нет» по книге Гарри Карагоцкого. Вот, кстати, весьма тоже такой неоднозначной книги, которая имела бы серьезный резонанс в обществе, в украинском. Чем отличается работа на государство и на себя, и вот ну, тут уже бизнес-вопрос, так как мы бизнес-канал. Что выгоднее? С финансовой точки зрения, конечно же, выгоднее работать на себя. Особенно, когда ты знаешь, где ты рискуешь, ты знаешь, за счет чего эти бизнес-риски ты преодолеешь, четко понимаешь, на что заточен, каковы твои умения, и как бы тут легче, безусловно. Мне легче рисковать большими деньгами, вообще своими деньгами легче рисковать, потому что чем государственными любыми инвестициями, потому что это не мои деньги, да, мне нужно как-то так все сделать грамотно и чувствовать внутреннюю свободу после того, как ну, там дали мне денег, я их вот реализовал в это, и оно как-то так вот для людей. А так вроде бы как бы для людей, но при этом я же на этом деньги зарабатываю, да, ну это есть такой момент. А где... Тогда вопрос вот, продюсера и режиссера по поводу непосредственно вот этого удачного проекта. Mm. Часто продюсинг бывает неудачен. Почему именно ваш выбор пал на эту книгу, которая действительно, почему я недаром сказал, она была резонансной, она была неоднозначной. Почему именно этот материал вы выбрали? Когда закончилось ивент-агентство наше с Сережей Букшиным и ивент-сити, мы... Как бы он ушел директорствовать коллегу Виннику, а мне захотелось вернуться в театр по-настоящему, на 100%. Ну, то есть он выиграл точно. Ну, он профи, он монстр, поэтому то же самое, как бы, да, вот правильная ставка, пожалуй. Он человек. Как раз он отвечал у нас именно за эту сторону дела. Он был трезв и всегда мыслил как бы адекватно ситуация моя за художественную часть. Вот. И я сказал ему, говорю, Серег, я хочу в театр, хочу антрепризы. Притом я согласен ставить что-то маленькое, чтобы так немножко денежек зарабатывать, чтобы на жизнь хватало. И я не хочу больше ивентов, ответственностей финансовых больших и так далее. Он говорит, окей, но смотри, маленькие деньги не подходят, ну как бы Сережа сказал, да? Он говорит, давай большие деньги, давай позовем звезд сразу в спектакль. А мне нужно было вернуться как-то комфортно в театр, ну, иначе я рисковал многими вещами, мне хотелось хороший спектакль поставить. И я сказал, нет, старик, не пойдет, нужны свои артисты, а они не обязательно все звезды, но они хорошие артисты. Он говорит, хорошо, тогда давай возьмем книгу Гарика Карагоцкого и поставим ее. Совершенно сумасшедшая, как по мне, на тот момент мысль. Я говорю, ок, дай две минуты, ну, в общем, там пару дней, почитал, пришел, говорю, давай ставить, потому что понимаю, как это может быть. Ну, вообще-то вдруг так получилось. Потом по дороге подтянулся Вертинский, Виталина Библев, Геша Попенко, Аня Кузина, там, не знаю, Боря Брестин. Вообще монстры, ну, крутые артисты еще с именами. Это потом случилось, уже где-то по дороге.
Сначала был Гарик Карагоцкий, и вот это было решение, и оно было абсолютно правильным, с правильным с точки зрения бизнеса, вот это самое главное. Здорово, как раз меня это интересовало за кулисами, это не было никакого договорника с Карагоцким, это действительно зажгла вас книга. Да, я пришел к нему через два месяца, просто его как мы репетировать стали, я говорю, Гарик, можно? Он говорит, ой, я уже отдал людям ставить. Я говорю, ну и что? Давай сравним их работу и нашу работу. Но поскольку очень высокие были риски, то, в общем-то, мы единственные дошли до финиша проекта и единственные играем. Похвально. Как потратить миллион. Ну и, собственно, вопрос для всех, кто слышал и, быть может, слышал от друзей, коллег, родственников, как потратить миллион. Где зрители в ближайшее время это могут увидеть и какие творческие планы вот этого проекта? Тут интересно, да. Как потратить миллион? Во-первых, мы играем 1 октября в Театре Франко в Киеве. 19 числа мы играем, 19 октября мы играем в Харькове, 20 в Днепропетровске. А вот что касается планов, то тут открою, приоткрою завесу. Не знаю, можно ли говорить, Гарик, если нельзя, то прости, уже сказано. Мы запустились, как потратить миллион два. И это будет практически моноспектакль. Главную роль в нем и единственную роль исполнит Алексей Вертинский. Прекрасно. Ну, действительно, такой трюк сейчас заинтриговали многие. Бизнес-вопрос. Тихон, скажите, с какой суммы начинается собственный театр? С какой суммы? Я часто задаю своим гостям этот вопрос. Вот, ну, понятно, много там на уровне кофейн, там какого-то малого бизнеса. А вот театр, это ведь на самом деле очень... Театр может начаться с чемодана в руке и тряпочки. Ты его открываешь, оказываешься на площади какого-то города, и что-то начинает происходить. Да, потому что театр штука магическая, и он... к бизнесу как таковому, в общем-то, может быть не привязан. Но если делать какие-то вещи, которые, там, скажем, интересны мне, то все равно в данном случае я не могу. Я пытался вот сейчас поставить спектакль маленький, да, сказал себе минимальные деньги только для себя, для малой оперы, для того, чтобы стартануть с репертуаром, для того, чтобы начать уже как-то там подтягивать сюда зрителей, собственных зрителей. Все равно не удержался, все равно это превратилось в 3-4 тысячи долларов, которое пришлось достать из моего кармана. Слава богу, много съемок сейчас, есть возможность зарабатывать на этом. И из кино плавно, такой кинотеатр, перекатывается все в театральный процесс. И скоро тоже премьера 16 октября у нас в театре. Спектакль, который называется «Только любовь, ничего личного». Вопрос от скептиков. Ага. Правда ли, что театр всегда убыточный бизнес? Нет. Нет? Ну, конечно, нет. Ну, смотря как подходить. Когда-то Борис Юхананов, известный московский режиссер, ученик Васильева, сказал, если в зале будет только два человека, которые поняли, что мы здесь делаем, этого достаточно, как бы предмет искусства состоялся. А я не согласен, в принципе, потому что мне интересен театр сегодня. Он же сегодняшняя штука, он не кино, которое можно будет посмотреть через 300 лет и наконец понять, да? А он сегодня, он для тех, кто пришел в зал сегодня. И я ищу отзывы у современников. Вот, безусловно, для меня это очень-очень важно. Поэтому... Ну, вы уже ответили. Да, наверное, так. Ну и зачем режиссеру становиться бизнесменом, руководителем театра? Вот как вы считаете? Ну вот, или вы бы сказали... Парень, ты и так сделаешь свое дело здорово, не надо. Да мне в то же самое в департаменте спрашивают, зачем вам это нужно после ваших зарплат в ивентах, там, да, вы сейчас вот в театр, а не будете ли вы там в этом театре себе? Я с детства за кулисами, с детства. В 5 классе я вышел на сцену первый раз, в 14 уже поступил в театральное училище, в 19 я поступил на режиссуру в Карпенко-Карова. Я слишком ценю это. Сколько там жизни осталось, да? Ну, сколько? Ну, сороковка, если повезет, да? Ну, там. И согбенная старость красивая, если повезет, опять же. Нет, а дальше? А там потом как отчитываться? Понимаете? Это все для души однозначно. Прекрасно. Это все только для внутреннего. А чем удается вам заманить актеров в свой театр? Вот даже вот такой проект по поводу «Как потратить миллион». То же самое. Они 2 года работали бесплатно, эти люди. 2 года, пока у нас не появился меценат. И тогда они стали нормальные деньги получать и за репетиции, там, и за все остальное. Но это душевное мероприятие. Это штука для
для того, чтобы потом не было стыдно. Для того, чтобы... и для того, чтобы получить удовольствие, конечно, от общения, от общения людей внутри процесса и от общения со зрителем. О последних ролях в кино, о работе вместе с сыном расскажите. С Макаром мы совсем немного снимались вместе. Он недавно начал, на самом деле. Был такой сериальчик, назывался он «Чтобы не тратить... Цветы дождя». Угу. «Цветы дождя», и мы с ним наконец-то первый раз в кадре оказались. Это было очень странное ощущение. Когда он там тебя ненавидит почему-то, а ты подонок, который думает, они прибить. Я в конце концов стрелял в него, чтобы вы понимали, в этом фильме, и даже ранил. То есть странное ощущение, конечно. Но это все равно потрясающе, потому что он маленький ходил, бродил, еле слова выговаривал, а сейчас опережает тебя по всем пунктам, чуть не звезда и... Но самое главное, он очень хороший пацан, он очень хорошо соображает, и добро, внутри у него есть добро, это самое главное. Вы говорили с ним о том, чтобы пригласить его в свой театр? Что-то с ним поставить? Во-первых, он у меня в паре эпизодов «Как потратить миллион», угу. Во-первых. Во-вторых, конечно, я всякий раз жду этого прекрасного момента, но в данном случае мне пока легче... Как ни странно, пригласить Алексея Вертинского. Потому что волна у этого юноши такая, что он пока со съемочных площадок не вылазит. Наверное, еще и бюджеты немножко другие, чем у народного артиста, понятное дело. Но я жду этого момента, наверное, не меньше, чем момента встречи с Алексеем на театральной площадке. Прекрасно. В фильме про Стуса, насколько я понимаю, у вас есть роль, правильно? Да. Об этом фильме сейчас на волне скандала с Медведчуком говорится очень много, да? Собственно, постоянно это все уже его личное большое интервью после долгого молчания, он к огромным крейсерам всплыл под лодкой для того, чтобы это прокомментировать. Ваше отношение к этому фильму, к этой истории и к этим фактам в целом? Я же человек в данном случае подневольный, я артист, и поэтому я выполняю задачу, которую мне ставят и... Начнем с того, вы согласны? Так и вы правила игры. С задачей постановки. И дело в том, что я вертухай, подонок, советский мент, который мучает всех в тюрьме, и с этим делом я согласен. Угу. Я считаю, то есть, что... воплощение этой страшной гримасы. Абсолютное зло, да. При этом сразу должен оговориться, у меня роль второго плана там... В этом смысле совершенно, я видел немного материалов, уже так черново смонтированных, совершенно шикарный Олег Масленников, у него потрясающая работа, он там первый злодей, хорош, очень, очень советую хотя бы ради него выбраться на этот фильм. Что касается социального кино, я вообще его не очень люблю. Интересное заявление, почему? Это ведь так нужно сейчас? Я считаю, что сейчас нужно... другое кино. Я считаю, что сейчас необходимо что-то более интеллектуальное, что-то более тонкое на вечные темы. И эта штука, которая должна нас и по социальной какой-то истории вести правильнее гораздо, чем, и так далее. Я считаю, что фильм о Стусе нужен, конечно. У этой страны должны быть герои, которые должны быть возведены на пьедестал, потому что если на пьедесталах не будет наших героев, там появятся другие, конечно же. И это да, это обязательно нужно. И что там дальше, я не знаю. Я артист, к сожалению, в этом фильме. Я уже закончил сниматься до момента, когда начался скандал. Как гражданин не проживаете, та, что сейчас происходит вокруг фильма? Да, потому что уже с одной стороны появились кривотолки, что возможно это пиар, возможно это личный пиар там одного из кандидатов на президентских выборов, возможно это пиар просто фильма для того, чтобы сделать кассу. Я спрашиваю вас как гражданина, вы не проживаете эту историю с фактажом сейчас? Остановить съемки, сын сказал, что нет, это не соответствующий сценарий и так далее. Это мне кажется, что это здорово для фильма. Что я же тоже немножко и продюсер, да, по-своему. И поэтому я понимаю, что для фильма это интересное продвижение. Потому что любая антиреклама тоже реклама. Что касается продвижения кого-то из кандидатов, я так не думаю. Иначе надо тогда у Гены Попенко спросить, сколько? Еша, честно, скільки це було? И финальный вопрос. Времени у нас очень мало. Да, конечно. Очень интересная беседа и потрясающий визави.
Как все успеть? Вот как вы все успеваете? Продюсер, режиссер, хозяйственник, отец. Ну вот как это все успеть? Нет, ну я... Много что ролей. Касается отец, слава богу, тут уже... Ну, все равно хотя бы перезвонок. Мальчик. Нет, конечно, все правильно. Мы живем совсем рядом, в этом смысле полегче, но все равно встречаемся крайне редко. Самое главное — не напрягаться. Самое главное — любить то, чем ты занимаешься. Притом я делал вещи, которые я не любил. Я осознанно говорю такую штуку. Если ты отдаешь себе отчет, что тебе кайфово во всем этом, то ты перевернешь горы и сделаешь все, что угодно. А если будешь притормаживать и говорить себе: боже, какой ужас, как же с этим бороться, то лучше в это не ввязываться. Я думаю, что вот эти вибрации, которые только что я сейчас почувствовал от этих слов, и то, что вы испытываете, передались и на наш экран, нашим телезрителям. Большое спасибо, Тихон, что пришли. Спасибо вам. Приходите снова. Дивіться далі у «Діловому ранку». Пригодницька драма «Альфа» продовжує забезпечувати майже половину виручки українським кінотеатрам вже другий тиждень поспіль. Дивіться в нашій рубриці «Бокс-офіс» та будете знати більше. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку». Актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Самого доброго, оптимистичного, несомненно, результативного утра желает вам вся команда «Первого делового». Генеральный партнер программы – компания LostCallNet. Сейчас пришло время для пятерки важных и актуальных новостей из всемирной паутины от интернет-партнера «Первого делового» «Урайнформ». Національний банк України продав банкам на валютному аукціоні 40 мільйонів доларів. Середньозважений курс аукціону склав 28 гривень 48 копійок за долар. Загальний обсяг прийнятих заявок на участь у торгах склав 53,5 мільйони доларів. Кабінет міністрів України підвищив на 50% зарплати бюджетникам, які залучені до проведення антитерористичної операції. Згідно з документом, тепер заробітна платня співробітників збільшується за фактичний час перебування в районах проведення операції. Крім того, уряд рекомендує керівникам інших суб'єктів господарювання передбачати в колективних договорах відповідну норму. Міністерство фінансів України виплатило 444 мільйони доларів за облігаціями зовнішньої державної позики. Про це повідомила прес-служба українського фінансового відомства. Нагадаємо, єврооблігації були випущені в рамках проведеної Україною в 2015 році боргової операції з державними та гарантованими державними боргами. Виконуючий обов'язки голови Державної фіскальної служби України Мирослав Продан вирішив покинути свій пост. Продан прийняв таке рішення, тому що уряд вирішив оголосити конкурс на посаду голови ДФС, в якому він візьме участь. Продан також додав, що цю посаду має очолити людина, яка братиме участь у конкурсі. Сукупна вартість всієї нерухомості світу склала майже 281 трильйон доларів. Це є рекордним значенням. Найбільша частка припадає на житлову нерухомість – 220,5 трильйонів доларів. Для порівняння, вартість всього добутого золота дорівнює 7,6 трильйонів доларів, а це тільки 3,5% сукупної вартості житла. Експерти також відзначають, що найближча частка сукупної вартості житла припадає на розвинені ринки Північної Америки і Європи. Уверен, что вы слышали про недавний самый удивительный короткий боксерский матч. При этом всем он стал не только коротким, но и очень странным. Это аньбой между американским боксером Кёртисом Харпером и Эфи Аджгаби, это боксером из Нигерии. Этот бой длился всего лишь одну секунду, я не преувеличу. А что встигнешь сделать за одну секунду? Ты знаешь, даже нокдаун невозможно сделать за одну секунду. Логично. Судья успел только рассказать правила боксерам, прозвучал гонг, и тут же Харпер просто сбежал с ринга и скрылся в неизвестном направлении. Ну, шокированы, конечно же, были болельщики. Я думаю, что они кидали все, что у них было под руками, на ринг. Чекай, що стало причиною, що він мав тікати? Вияснилось, що Харпер вирішив так поступити із-за удивительно малого гонорара. Тобто, от йому дуже було мало денег, і тому він вирішив от так поступити. Слухай, гадаю, що після цього випадку абсолютно дивного, чому він вирішив сам, власне, під час бою, чому він раніше цього не зробив, Харпер може не отримати навіть ось ці копійки, як він вважає. Окрім того, швидше за все, американця дискваліфікують за
таку поведінку. І найголовніше, що ця дискваліфікація буде на невизначений термін. Ну, я не знаю, справді. Я сама шокована, тому що я уявила собі, як боксер, кремезний. Я думаю, що, понимаєш, в Америці дуже розвито страхове мошенничество. Може бути, є і спортивне мошенничество, в частності. Він думав, що він вийде на ринг, а по контракту все отримає. Але йому мало. Але він не знав, що це все-таки країна юристів, де все міняється. Хоча, на самом деле, спорт є спорт. І тут доказуються тільки рекордами, тільки проривами, але не хитростю. Хитрість може бути в маневрі, по крайней мере, боксерському. А не на уровне договоров. Итак, о мире спорта. По завершенні відкритого чемпіонату США по тенісу перша ракетка України Еліна Світоліна піднімається на одну позицію в рейтингу WTA. З 10 вересня українка займе шосту сходинку у світовій кваліфікації. До сьогоднішнього дня лише дві тенісистки зберігали шанси обійти Еліну і залишити її на сьомому місці. Це Слоан Стівенс та Кароліна Плишкова. Що стосується чемпіонської гонки, з результатами якої буде складено список учасниць турніру в Сингапурі, то поки українка займає п'яту сходинку. Однак в разі перемоги у фіналі US Open її обійти може японська тенісистка Наомі Осака. Провідний спортивний журнал Німеччини «Кікер» традиційно визначив кращих гравців в загальнокомандному рейтингу. Одним з кращих став наш співвітчизник, гравець національної збірної України, півзахисник Євген Коноплянка. Українець отримав від поважного видання другу за якістю оцінку за матч з берлінською Гертою. Вище оцінили лише старання голкіпера Ральфа Фермана. І хоча в другому матчі Бундесліги Шальке Євгена поступився на своєму полі Герті 0-2, а сам Коноплянка отримав червону картку за фол останньої надії, до речі, другу за всю свою кар'єру, це не завадило йому отримати визнання вболівальників та авторитетного видання. Запорізький гандбольний клуб «Мотор» виграв Суперкубок України, перегравши своїх земляків з клубу ЗТР з рахунком 34-28. Головний тренер переможців Патрік Ромбел поділився своїми враженнями. Ми знали, що ігри проти ЗТР завжди проходять в жорсткій боротьбі. Так і сталося. Проте думаю, що хлопці сьогодні добре боролися усі 60 хвилин. Не можу сказати нічого поганого про жодного з гравців. Я дуже задоволений результатом і тим, як ми грали. Наступний свій матч «Мотор» проведе 8 вересня в Києві проти ЦСКА в першому турі Суперліги. За словами Ромбеля, якщо владнаються всі формальності із заявкою, то на цю гру в складі «Мотора» поїде і Владислав Донцов, який повернувся з оренди в СКА Мінськ. Після того, як найвідоміший журнал про багатих людей Forbes визначив найоплачуванішу акторку світу, він взявся за акторів-чоловіків. І тут суми набагато більше. Якщо найбагатшою, за даними видання, є сексуальна акторка Скарлетт Йоханссон, вона заробила 40 мільйонів доларів, то серед чоловіків призером прибутку став Джордж Клуні, не менш гарний чоловік, якому виповнилося 57 років нещодавно. Американець за рік заробив 239 мільйонів доларів. Являєшся? Анечка, я хотів би захистити мною уважаємого колегу по цеху, господина Клуні. Він розбагател не благодаря своєму актерському таланту. А чому? А в першу чергу благодаря алкоголю. 5 лет назад актер стал одним из основателей компании по производству текилы. А вот в этом году бизнес продали за 1 миллиард долларов. Так что, ну, вот здесь все-таки не актерский, а деловой талант сработал. Добре, але далі в рейтингу йдуть ті, хто заробив саме на кіно. А на другому місці у рейтингу найбагатший опинився Двейн Скеля Джонсон, який за рік заробив 124 мільйони доларів. Замикає трійку лідерів Роберт Дауні-молодший, який заробив 81 мільйон. А от колега Дауні-молодшого за стрічкою месники Кріс Хемсворт обійняв четверту сходинку із сумою всього-навсього у 64,5 мільйонів доларів. Ну и, естественно, возникающий вопрос у тех людей, которые даже не могут себе представить просто физический размер количества купюр или золота, этих сумм, которые они получают за свой год, а куда они их потратят? Давайте посмотрим любимую рубрику, где можно повздыхать и удивиться, на что богатые и знаменитые тратят свои безумные звездные деньги. Аналітики прогнозують, що Кайлі Дженнер може стати мільярдеркою вже у 2019 році. Її статки зараз оцінюють у 900 мільйонів зелених. Сама ж зірка цей статус планує осягнути вже на кінець цього року. Адже нещодавно Кайлі підписала контракт з мережею косметичних магазинів «Ультра». Там і будуть продавати її косметику марки «Кайлі Косметікс». Раніше ж, власне, її бренд можна було придбати тільки на офіційному сайті.
Один з найзнаменитіших світових модельєрів Карл Лагерфельд продає віллу поблизу Гамбурга. Загальна площа 12 тисяч квадратних метрів. Зовні це дуже скромна двоповерхова будівля, але інтер'єр розкішний у стилі гламурного арт-деко. Тут колони в римському стилі, білий мрамор, кесонна стеля, що привносить будинку благородство, а у холі є фонтан. З вікон відкривається живописний вид на сад. Німецький кутюр'є планує виручити за віллу близько 12 мільйонів доларів, а придбав Лагерфельд її ще в 1989 році за 3 мільйони німецьких марок. Американська співачка Аріана Гранде придбала шикарну квартиру в Нью-Йорку. А все тому, що красуня наступного року вийде заміж. Адже з майбутнім чоловіком, ведучим Sunday Night Live, Пітом Девідсоном, вони планують там мешкати. Неймовірно, але до заручень, які відбулися у червні, Аріана і Піт пробули у відносинах місяць. В апартаментах площею 470 квадратних метрів є 5 спалень, 4 ванні кімнати, вітальня і кухня. А обійшлися співачці володіння у 16 мільйонів. Мільйонів зелених. Доброго всім та ділового ранку. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. Для вашої уваги – астрологічний прогноз для третьої зодіакальної четвірки. А це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риба. Стрільцю слід всіма силами уникати ризику в справах. Якби там не хотілося йому влізти в якусь авантюру, робити цього категорично не варто. Козиріг може піти не в ту сторону і навіть не помітити цього. День наділяє його неуважністю і мрійливістю, тому за серйозні проекти йому братися не варто. Водолію буде важко вирішити, що робити в першу чергу. Через це він ризикує братися то за одне, то за інше, в результаті не довівши нічого до кінця. Найкраще зосередитися на головних завданнях. Завдяки впевненості в собі і заразливими емоціями риби зможуть в кращому вигляді донести свої найсміливіші ідеї до керівництва і колег. И, наконец, Анечка, для всех любителей сериалов, ну, вот таких, как я, и нас наберется несколько десятков миллионов на планете, стало известно, кто же сыграет Маргарет Тэтчер, Железную Леди. На самом деле, сложный образ, зримый образ, очень, еще свеж. Всегда сложно в актерском смысле. В сериале «Корона», вы думаете, в британском сериале так. «Корона». Роль Железной Леди Великобритании может достаться американской актрисе Джиллиан Андерсон. Представь себе. Да, вот секретные материалы как-то... Предполагается, что премьер-министра введут в сюжет в конце четвертого сезона сериала в качестве нового лидера консервативной партии в 1975 году. Но так ли это будет в конце или четвертого сезона, быть может раньше, а быть может это просто пиар-ход, тоже не исключение. Можливо, але варто нагадати, що Маргарет Тетчер, яку ще часто називали «Залізною леді», зайняла крісло прем'єр-міністра Великобританії 4 травня 1979 року. На посаді вона провела 11 років і відзначилася найдовшим терміном служби у 20 столітті. А, може бути, мабуть, буде монтаж, там буде консервативна партія, зразу превратиться не 75-й, а 79-й год. А ще об актерському составі третього сезону сообщалось раніше, головну роль королеви Єлизавети II исполнит уже не Клер Фой, а Оливия Колман. В ленте также появятся такие актеры, как Хелена Бонем Картер, Тобиас Мензис. Ну, а какие фильмы вышли на украинские экраны, и как украинские зрители ходят в них, голосуют свои гривны, и что нравится, прямо сейчас в нашей рубрике «Box Office». На екрани вітчизняних кінотеатрів з 30 серпня по 2 вересня вийшла українська дитяча фантастична стрічка «Робот та енергія Всесвіту» Максима Ксьонди, яка зібрала більш ніж 810 тисяч гривень та увійшла до десятки кращих за переглядами. А от які фільми у топі-5, дізнаєтеся прямо зараз. Пригодницька драма «Альфа» продовжує забезпечувати майже половину виручки українським кінотеатрам вже другий тиждень поспіль. Хоча й втратила 43 екрани у порівнянні з минулим тижнем, але це не завадило «Альфі» бути лідером бокс-офісу. Загальні валові збори вже перевалили за 24 мільйони гривень. Продовжує впевнено себе почувати на екранах стрічка «Мег». Минулих вихідних до каз кінотеатрів стрічка принесла 3 мільйони, а загальні збори складають вже 46 мільйонів гривень.
Третє місце за дебютантом «Екзотичне весілля» з Кіану Рівзом і Вайноной Райдер. На 215 екранах комедія зібрала 2,5 мільйони гривень, а стрічку подивилося 28 тисяч глядачів. Ще один дебютант тижня потрапив у п'ятірку кращих – анімація «У пошуках Єтті», що посіла четверту сходинку. 23 тисячі було продано квитків, що у сумі склали 1 мільйон 700 тисяч гривень. Бойовик з Марком Уолбергом «22 милі» не витримав натиску новачків і відкотився з третьої позиції, порівнюючи з минулими уікендами, на п'яту. Валові збори за 11 днів українського прокату становлять 4 мільйони 218 тисяч гривень. На Харківський авіаційний завод заходить крупний іноземний інвестор. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол України в США Валерій Чалий. А це відновлення 3 тисяч робочих місць на відповідному заводі в Харкові. Заходить американська компанія, яка спільно вироблятиме літаки для третіх країн, додав Чалий. Анечка, и от меня, господину Чалому, твоим словам, еще ложка меда. Если вспомнить, что недавно государственное предприятие «Антонов» подписало соглашение о сотрудничестве в области авиастроения с американской компанией «Боинг», можно сказать, что дела украинской авиационной компании двигаются в правильном направлении, и мы, возможно, вернемся к лаврам действительно авиационной страны. Ну а что происходит на других компаниях света, смотрите далее в нашем огляде. В Україні запустили будівельну амністію. Йдеться передусім про дачі і приватні будинки, побудовані без дозвільних документів, повідомляють в Державній архітектурно-будівельній інспекції. Віднині власники можуть готувати документи для узаконення будівель, зазначають у службі. Амністія поширюється на житлові, садові, дачні будинки площею до 300 квадратних метрів, побудовані з 5 серпня 1992 року по 9 квітня 2015-го. Також амністія поширюється на будівлі та споруди сільськогосподарського призначення, побудовані до 12 березня 2011 року. Економіка Південно-Африканської республіки занурилась у рецесію. Вже в другому кварталі поточного року показники зменшилися на 0,7%, а без офіційної роботи нині понад чверть населення. Цьому передували спад у транспортній та аграрній галузях, а ще в роздрібній торгівлі. З країною, що споконвіку видобувала найбільше алмазів у світі, таке трапляється вперше за 10 років. Експерти називають три основні причини – масова неосвіченість населення, брак навичок і напружені відносини між профспілками та робітниками. А ще те, чи не всі всіма приватними і державними компаніями володіє обмежене коло людей. Австралія вироблятиме паливо з відходів. Заводи з переробки сміття відкриють в одному з передмість Сіднея в штаті Новий Південний Уельс. У рік прийматиме 250 тисяч тонн відходів, частину з яких перетворюватиме в пальне. Це еквівалент спалювання близько 100 тисяч тонн вугілля або енергія для заправки 20 тисяч автомобілів. В Австралії проблема утилізації відходів не нова. Щороку тут викидають на звалища 64 мільйони тонн. Раніше частину відправляли в Китай, та віднедавна Піднебесна відмовляється приймати відходи з-за кордону. У Лондоні пройшла виставка ювелірних прикрас. До британської столиці з'їхалися найкращі майстри з цілого світу. Найбільша увага прикута до азійського сегменту. Саме на цьому континенті працюють найкращі професіонали зі шліфування огранки алмазів та інших коштовностей. Традиційне лідерство за Китаєм. За останні 5 років ринок наростив 20%, а торік тут продали прикрас на рекордні 86 мільярдів доларів. Вже до кінця року, прорукують експерти, другу сходинку обійматиме Індія, випередивши Сполучені Штати. Аналітики переконані, своїм успіхом галузь завдячує не лише дешевій робочій силі, а й якісним дизайну та огранці. Загалом усі учасники виставки відзначили, на руку їм грають сучасні модні тенденції. Мовляв, ювелірні вироби більше не інвестиція для зберігання в банківському сейфі, а популярний тренд сучасної молоді. Доброго всім до ділового ранку. Ми дякуємо вам, що цей ранок ви зустрічали в нашій компанії. Ми це завжди відчуваємо. І вже Анна Тишкус, Олександр Перков і вся команда Первого ділового. Ми говоримо вам до встречі. Ну, а я пішов розкривати подарки. Щасти вам. І тобі щастя.
Спасибо. Є потреба в грошах? Звертайтесь до Forza 24. Простіше та швидше, ніж у банку. Дешевше, ніж гроші в інтернеті. Forza 24. Гроші в кредит.